викрила на корупції керівника одного з районних відділів управління Держгеокадастру в Черкаській області. Посадовець намагався незаконно передати комерсантам земельну ділянку державного фонду. За попередніми даними слідства, чиновник налагодив протиправний механізм передачі бізнес-структурам державних земель. Цього разу за 10 тисяч доларів США він обіцяв комерсантам сприяти у оформленні в приватну власність земельної ділянки державного фонду. У межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України затриманому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід – домашній арешт. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до оборудки. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники управління СБУ в Черкаській області спільно із слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Звенигородської окружної прокуратури.